8 на годиннику. Ви дивитесь новини на Інтері. В студії Олександр Васильченко. Вітаю. Ранкові зведення з Донбасу. Втрат серед українських військових немає. Окупанти майже 30 разів обстріляли опорні пункти наших захисників. Атакували зі ствольної артилерії калібром 122 мм біля Водяного, а в районі Світлодарська та Лебединського – з потужних мінометів. Оборонці Вільного бойовики накривали вогнем із зенітної установки СБМП. Противник бив по околицях Кримського і Новозванівки. Армійців біля Гнутового обстріляв снайпер. Карту замінованого Донбасу оприлюднили напередодні у Міністерстві оборони України. На ній позначили території, нашпиговані мінами та нерозірваними снарядами. У такий спосіб сподіваються зменшити загрозу нещасних випадків. Побачити мапу можна на офіційному сайті Міноборони у розділі «Протимінна діяльність». В окупованому бойовиками «Антрациті» на Луганщині згорів торгівельний центр «Маяк». Вогонь перекинувся і на сусідню будівлю – готель. Про це повідомив представник омбудсмена України у Донецькій і Луганській областях Павло Лисянський. За даними медиків, потерпілих унаслідок пожежі немає. Інцидент стався у центрі міста. Причини займання з'ясовують правоохоронці. У центрі Одеси невідомий відкрив вогонь із пістолета і поранив перехожих. Чоловіка ушпиталили з вогнепальним пораненням ноги. Нападник утік на автомобілі. Його розшукують. Це вже друга стрілянина за минулі вихідні. У суботу пізно ввечері в одному із спальних районів невідомі обстріляли авто місцевого активіста. Поліція затримала 5 підозрюваних. При собі вони мали вогнепальну зброю та патрони. Встановлено, що причиною конфлікту став один із лотомаркетів, який розташований в Київському районі міста Одеса. На теперішній час вживаються заходи по встановленню інших осіб, які приймали участь в даній події. До 36 зросла кількість ушпиталених після харчового отруєння у дитсадку Нетішина на Хмельниччині. У стаціонар 29 дітей і 7 дорослих. У всіх висока температура, блювота та пронос. За фактом масового отруєння поліція відкрила кримінальне провадження. На Прикарпатті під загрозою зникнення кілька архітектурних пам'яток 17 століття. Костел Святого Антонія та Чернилецький замок. Чому унікальні історичні об'єкти не у занедбаному стані та чи є шанс їх врятувати, з'ясовували наші кореспонденти. Десятки кілометрів бездоріжжя і ми на місці. У центрі селища Чернилиця на узвищі відніється костел Святого Антонія. Точніше, те, що від нього залишилося. У 17 столітті його побудував братславський воєвода Міхал Єжи Чарторийський і передав ченцям-домініканцям. На сьогодні це занедбані руїни. Це просто купол обвалився, фрески збереглись по стінах, воно руйнується, сипається та штукатурка. І воно все приходить до того, що занепадає. Місцеві розповідають, у 2005-му тут сталася велика пожежа, після чого костел почав сипатися просто на очах. Ця пам'ятка руйнується, ніким не підтримується, ну все почало шануватися, дійсно серце вбивається кров'ю, що скажуть про нас нащадки, які не зуміли зберегти, це таке, можна сказати, велике чудо нашої історії. За кілька метрів від костелу Чернилицький замок, колишній східний форпост Речі Посполитої. Та про минулу його велич сьогодні мало що нагадує. Звідси випадають камені, це скріплені нещиці, яку вже воронку зробило. Цей камінь, то він вже висить, як не ниньки, то завтра то він упаде. Якщо нічого не робити, то досить скоро від історичних пам'яток не лишиться і сліду. У селищній раді розповідають, не раз зверталися по допомогу до обласної влади. Просили хоча б законсервувати об'єкти, та поки що безрезультатно. Зверталися і у відділення пам'яток архітектури, і до депутатів зверталися, однак ніхто не зреагував по сьогоднішній день. Про стан архітектурних пам'ятнок в обласному секторі з питань охорони культурної спадщини знають. Проте запевняють, допомогти не можуть. Мовляв, збереження таких об'єктів – компетенція Міністерства культури. А там коштів на утримання вже давно не виділяють. У 2010 році в рамках адміністративної реформи основний орган реставрації при Регіонбуді був ліквідований, і повноваження були передані Міністерству культури. Тобто фінансування з 2010 року припинене повністю.
А це означає, що під загрозою цілковитого руйнування не лише костел домініканців і замок, а ще й тисячі унікальних історичних споруд по всій країні. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Під Харковом у ДТП загинула людина. Неподалік селища Високе автомобіль ВАЗ НЕР розминувся з рейсовим автобусом. За попередніми даними, водій легковика не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з транспортом, який прямував за маршрутом Кривий Ріг-Харків. Унаслідок аварії водій ВАЗу загинув, а 18-річного пасажира автобуса із травмами доправили до лікарні. Масштабна аварія в американському штаті Нью-Йорку забрала життя 20 людей. В окрузі Скогарі лімузин, який перевозив гостей весілля, в'їхав в іншу автівку і збив людей на парковці разом з магазином. Причини аварії розслідують. Поліція відкрила гарячу лінію, на яку можуть зателефонувати родичі загиблих і одержати допомогу. Ізраїльський суд почав розглядати справу дружини прем'єр-міністра країни Сари Нетаньягу. Їй закидають шахрайство та зловживання громадською довірою. Напередодні відбулося попереднє засідання, де адвокат Нетаньягу попросив відкласти повноцінний судовий процес через плутанину в документах. Отже, суд призначив ще одне попереднє слухання на 13 листопада. Нагадаю, ізраїльська прокуратура висунула обвинувачення Сарі Нетаньягу у неправомірному використанні бюджетних коштів. Зокрема, вона буцімто витратила близько 100 тисяч доларів на їжу з люксових ресторанів, яку замовляла з доставкою у резиденцію прем'єр-міністра країни. Влада Німеччини придумала, як допомогти водіям, у кого старі машини на дизельних двигунах. Бо віднедавна набрав чинності закон, який забороняє таким автівкам виїжджати у міста. Що пропонують політики та хто оплатить їхні ідеї, знають наші кореспонденти. Німецькі політики придумали, як допомогти водіям, чиї машини не відповідають новітнім екологічним стандартам, обійти заборони на в'їзд до середміст мегаполісів. У них є два варіанти на вибір – або модернізувати двигун за рахунок автовиробника, або поміняти старий автомобіль на новіший, отримавши при цьому солідну грошову премію, розмір якої теж визначає автовиробник. Щоправда, пропозицією зможуть скористатися не всі власники дизелів, а лише господарі машин стандарту Євро-4 і Євро-5. І за умови, що живуть або працюють вони у містах, де повітря надто забруднене. Таких у Німеччині 14. Це Мюнхен, Кьольн, Франкфурт, Гамбург, Штутгарт, Аанхен і Дюссельдорф. В уряді вважають, таке рішення допоможе вбити відразу двох зайців, урятувати майбутнє дизеля і зробити повітря чистішим. Наскільки я зрозуміла, представники автоіндустрії зацікавлені в тому, аби поліпшити імідж дизеля. І, як міністр з питань охорони довкілля, я б не хотіла, щоб ці машини зникли з ринку. Адже якщо ми говоримо, наприклад, про викиди СО2, то саме в дизельних машин вони нижчі. А ось екологи та захисники прав споживачів розчаровані. Кажуть, у пропозиціях уряду багато слів, але мало конкретики. Це рішення викликає тільки розчарування. В ньому немає нічого нового. Грошові премії в разі обміну авто виробники обіцяли й раніше. Щодо модернізації програмного забезпечення, все поки що на рівні розмов. Немає жодних гарантій, що виробники оплатять цю процедуру. І справді, представники відразу кількох концернів вже відмовилися оновлювати програмне забезпечення власним коштом. Мовляв, цей варіант занадто витратний за часом і не виправдовує себе ні економічно, ні технологічно. Катерина Сривкова, Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини, телеканал «Інтер». Найбільший у світі оптовий рибний ринок, що в Японії, переїжджає на нове місце. З центральної частини Токіо на околицю міста. Щодня базар відвідували десятки тисяч людей з усього світу. Однак на світанку торгівці мусили його покинути. Перемістити ринок місцева влада вирішила через підготовку до Олімпійських ігор 2020. На його місці на час змагань розташують паркувальний майданчик. У Манілі католицькі священники благословляли свійських тварин. Таке дійство у філіппінській столиці відбувається щороку під час шанування святого Франциска Асійського. Господарі вбирали своїх улюбленців у різнобарвні костюми і гуляли з ними міськими вулицями. Таким чином намагалися привернути увагу до належного утримання тварин. На цьому поки що все. Більше новин вже о 9:00. Тоді побачимося. Гарного ранку.